вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. І сьогодні у випуску про таке. Майже 150 тернополян оформили субсидію за новими правилами. Миколинецький дитсадок призупинив роботу через ентеровірусну інфекцію. Тернопільська ДЮСШ лідирує у всеукраїнському турнірі з футболу пам'яті тренера Віталія Полянського. Майже 150 сімей подали заяви на переоформлення субсидій за новими правилами. Зазначу, прийом документів установи соціального захисту розпочали вчора. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Аби дізнатися, наскільки активно тернополяни долучилися до процесу перерахунку субсидій, ми завітали до міського управління соціальної політики. Тернополянці Галині Стасюк у прийнятті заяви на отримання субсидії відмовили. Чоловік має пенсію, так. Ну я маю 1780. І от до кучі він збиває ті дві пенсії і не вистачає. Бо що ж треба за щось жити? Чоловік старший, вже 70 років, так само якусь таблетку треба купити. Пенсіонерка Ольга Терешко за отриманням субсидії звернулася втретє. Минулий раз не подавала документи, автоматично нарахували субсидії. Зараз ніяких змін в мене не відбулося. Думала, що теж не те. Ні, треба, бо змінили бланк самої декларації. Люди приходять, переважно старші люди. Їм тяжко, не все розуміють, щось не виходить. Відправляють по-новому, щоб ще раз оформляти ті всі бумаги, переписувати. Я вважаю, що то не повинно бути. Працівник відділу прийому громадян Андрій Бойчук каже, частина тернополян, які звертаються за консультацією щодо оформлення субсидії за новими правилами, нововведеннями невдоволені. Люди сприймають це погано, якщо так взяти, бо ті зміни, які ввійшли, велика кількість людей не буде мати субсидії на житлово-комунальні послуги. Багато обмежень по працевлаштуванню, по тих громадянах, які приписані, знаходяться за кордоном, ті люди позбавляються права на субсидії. А така кількість людей дуже велика. Аби уточнити право на призначення житлової субсидії, необхідно звернутися до управління соціальної політики або до підприємств, що обслуговують житловий фонд за місцем проживання. Частина сімей втратить право на отримання субсидій. В першу чергу сім'ї, скажімо, які проживають в квартирах площею більше як 120 квадратних метрів і будинки площею більшою як 200 квадратних метрів, тобто загальною площею. Якщо у складі сім'ї будь-хто має автомобіль, значить, дата випуску якого менше 5 років, якщо протягом року перед призначенням субсидії хтось із членів сім'ї придбав річ або отримав послугу на суму більшу як 50 тисяч, а також протягом року перед зверненням на земельну ділянку, там, скажімо, чи на квартиру, чи на будинок, чи на щось інше, на суму, яка перевищує також 50 тисяч гривень, то також сім'я не має права на отримання житлової субсидії. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. На Тернопільщині отруїлися 12 вихованців дошкільного навчального закладу. Кількість хворих дітей, які заразилися ентеровірусною та норовірусною інфекцією у Миколинецькому дитсадку Яслах, залишається стабільною. Зазначу, четверо дітей заразилися 9 травня. Працівники Держпродспоживслужби відібрали зразки продуктів і питної води з кухні дошкільного навчального закладу. Джерела інфекції поки не виявили, роботу садка призупинили. У садочку було виявлено дуже багато порушень санітарних норм. Із них я зараз озвучу. Не надано супровідні документи, що засвідчують якість та походження мороженої риби. Відсутні взагалі були на момент перевірки дезінфікуючі засоби. Відповідно, не проводилася будь-яка дезінфекція. Недостатньо на харчоблоці розроблювальних столів, прибирального інвентаря. Недостатньо ванн для миття кухонного посуду, то що вимагають санітарні правила. Брокеражне
транспорту нашої коксовної продукції вівся з порушенням. Відсутні товаротранспортні накладні. Технологічні картки з посиланням на державний рецептурник страв розроблені не на всі страви. Не дотрималося погоджене перспективне меню. Ми зараз у Микулинцях. Це дитячий садочок Ясла Веселка. Тут зафіксували спалах ентеровірусної інфекції. 12 дітей отруїлося. У Держпродспоживслужбі нам повідомили, що, можливо, причина була у харчуванні в садочку. Зараз ми спробуємо запитати про це в персоналу. Дошкільний навчальний заклад закритий. На вході бачимо оголошення, що садочок не працюватиме до 18 травня, поки триває епідрозслідування. Працівників на місці не було. Був проведений тендер на закупівлю харчових продуктів. Тендер проводився через систему «Прозоре». З документами все в порядку. Наскільки я знаю, це і по бухгалтерії приймаються документи, і в садочках, коли привозяться продукти, вони не просто привезли продукти і віддали. Привозяться продукти, привозяться сертифікати якості, привозяться накладні, які потім передаються так само і нам, щоб ми оплачували по них. Так що з документацією все в порядку. В даному випадку чекаємо заключення санепідемстанції. Епідеміолог Марія Павєлієва повідомила, що стан дітей нескладний, вони лікуються вдома. Первинний діагноз, який стояв у цих хворих, поки що він ще такий є, це було у 4 ентеровірусна інфекція, у 8 гастроентероколіт. При проведенні лабораторних досліджень було виявлено РНК норовірусу. Тобто це є, скажімо так, кишкова інфекція. Просто ми зазвичай привикли, що є бактеріального походження, а це є вірусної етіології, як і для кишкових інфекцій характерно, відповідно, який фекально-оральний механізм передачі. Тобто це може бути і через харчові продукти, може бути контактно-побутовий, так як враховуючи, що це є маленькі діти, відповідно, десь у них є недотримання, можливо, гігієнічних навичок, де треба частіше мити руки. Відповідно, десь, можливо, через якісь предмети обіходу, можливо, через іграшки, це також могло би передаватися. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини. Знайти контакти батьків дітей, які захворіли, нам не вдалося. Заступник селищного голови Микулинець інформації не мав. Сімнадцятого травня у Тернополі відбудеться Лемківський кермеш. Це фольклорне музичне свято лемківської культури. Захід проводитиметься біля храму Вознесіння Господнього. У 12-й годині розпочнеться божественна літургія, далі – мистецька гостина. В обласному центрі кермеш відбудеться уже третій рік поспіль, повідомили у Тернопільському товаристві «Лемківщина». Будуть виступати наші колективи, які задіяні до цього свята. Також на святі в нас буде виставка народних промислів, це вишивка, різьба. До народних промислів залучені митці з Тернополя, з Бережан, з Монастирська і з других наших районів. На свято запрошені також лемки з Івано-Франківська, з Львова. Будуть лемки також і з Києва, і з Рівного. А 20 травня у Бучачі планують встановити рекорд України. Наймасовіше виконання духовного гімну «Нога еліта тобі, Україно». Про це повідомили у прес-службі Бучацької райдержадміністрації. Встановлюватимуть рекорд під час фестивалю духовної музики «Бучацькі фанфари». Наразі зареєструвалися більше 2000 учасників рекорду, які виконуватимуть гімн під музичний супровід зведеного духовного оркестру в кількості 470 людей. І далі до новин спорту. Триває другий день всеукраїнського турніру з футболу пам'яті тренера Віталія Полянського, який вчора розпочався у Тернополі. Участь у ньому беруть 6 команд, а це 120 спортсменів. Зараз лідирує тернопільська ДЮСШ юнаки 2005 року народження. Зазначив Віталій Полянський, працював дитячим тренером у тернопільській ДЮСШ номер 3, також тренував тернопільську Ниву на початку 90-х років. Помер у 1996 році. Про перебіг турніру розповів інструктор-методист дитячо-юнацької спортшколи Тернополя з футболу та інших видів спорту Віктор Вересюк. Лідер серед 6 команд, поки що тернопільська ДЮСШ 2005 рік народження, набрали 7 очок.
Останні всі команди відносно так, хто має 3 очка, хто має 1 очко. Поїхав Житомир після 3-го туру, має 5 очок. Завтра зранку і грається останній 5-й тур з 9-ї години і в 12-й годині до закриття турніру. Будемо знати переможців турніру і буде проводитись нагородження. 16 травня на міському стадіоні Тернополя проведуть обласний етап всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю школярів України «Козацький гард-2018». Учасники змагатимуться у конкурсі знавців історії українського козацтва та в різних видах спорту, каже голова оргкомітету обласного етапу фестивалю Олександр Бірюков. Змагання приймають участь загальноосвітніх шкіл Тернопільської області. Очікується участь близько 30 команд представників об'єднаних територіальних громад міста Тернопіль, які будуть змагатися з випробуванням естафетного бігу, стрибків на скакалці, човниковому бігу і в певних таких цікавих естафетах випробуваних знавців історії українського козацтва. І на сьогодні у мене все. Я бажаю вам мирного і цікавого вечора. І до зустрічі у цій студії вже завтра.